У Києві до вівторка перебуває віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. У нього заплановані зустрічі з Олександром Турчиновим та Арсенієм Яценюком, членами парламенту та громадських організацій. Серед питань порядку денного – ситуація на сході України. У Слов'янську сепаратисти оголосили про затримання кількох людей, у тому числі журналістів, говорить керівник українського МЗС Андрій Дещиця. Ми сподіваємося, що російська сторона, так само як і ми, засудить сьогодні ще ті дії екстремістів, які були здійснені по відношенню до журналістів, захоплення журналістів і людей в заручники. Це є ніщо інше, як тероризм. Одній із полонянок, її звати Ірма Крат, дозволили поспілкуватися з російськими медіа. Вона сказала, що приїхала з Києва до Слов'янська, аби зробити репортаж. Кормять, дають пити, їсть. Ніхто годують, дають пити, їсти. Ніхто наді мною не знущається, ніхто не гвалтує. Деколи погрожують, але якби було щось серйозне, я би сказала. Якщо б щось було, я б сказала. Захопники міського відділу Служби безпеки у Луганську пообіцяли невдовзі Ірму Крат відпустити.